Собаки. У селі в господаря жило 2 собаки. Якось повз ворота проходив незнайомець. Один із псів, вискочивши та погавкавши, поки перехожий зник із очей, повернувся на подвір'я. «Ну і що тобі з того гавкання?» – запитав другий. «Принаймні не так нудно», – відповів той. «Адже не всі, – сказав розумний, – перехожі такі, щоби уважати їх неприятелями нашого господаря. Якби було так, то я б і сам на хвильку не приляг. Байдуже, що з минулої ночі болить мене нога, яку вовки покусали. З собакою бути діло не найгірше. Тільки без причини брехати геть на всіх – оце погано». Розумна людина знає, що гудити. Лише дурень плеще язиком без перестанку.